Добрий день. Вітаємо всіх глядачів Торонто і Нью-Йорку на українській програмі «Контакт». Я Оля Штурик. Сьогодні побачимо репортаж про події 1932 року у Львові, коли було страчено двох молодих українських патріотів. А спеціальний випуск нашої юнацької і дитячої сторінки присвячений Дню Святого Миколая. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Виступаючи перед головами обласних, Київської та Севастопольської міських рад, представниками інших структур, безпосередньо причетних до виборів, голова Верховної Ради України наголосив, головне, щоб вибори відбулись, а кого оберуть до нового парламенту, це вже вирішать самі громадяни. Іван Плющ висловився з широкого кола політичних, економічних, соціальних питань. Навколо України діється страшне, і головну роль тут відіграє Росія, заявив керівник українського парламенту, маючи на оці численні надружні висловлювання, зокрема у зв'язку з ратифікацією договору «Старт». Іван Плющ вважає, що в районі і області має бути одна перша особа, і взагалі без району державі не обійтися. Визначальною соціальною проблемою є надання адресних дотацій тим, хто не витримає світових цін. 65% громадян, на думку Івана Степановича, їх витримають. Пенсію ми сплатимо, впевнено заявив Іван Плющ, а селянам обіцяв, що держава з ними повністю розрахується. Голова Верховної Ради відповів на запитання, а на закінчення зустрічі з інформацією про участь місцевих рад народних депутатів у підготовці та проведенні виборів виступив голова Центральної виборчої комісії по виборах народних депутатів України Іван Ємець. На прохання французьких депутатів, керівник нашого парламенту висловився з деяких аспектів українсько-російських стосунків, наголосивши, що народи двох країн об'єднує міцна дружба, а окремі незважені оцінки виходять від керівників сусідньої держави. Серед зарубіжних економічних партнерів України Іван Плющ на перше місце поставив Німеччину, яка енергійно впроваджує перспективні проекти і, зокрема, фірми «Сіменс». Щодо Франції, то вона поки займає вичікувальну позицію. Голова Верховної Ради передав запрошення парламентській делегації Франції відвідати Україну. Ми розглядаємо ядерну зброю не як реальну військову силу, а як матеріальну цінність. І ця матеріальна цінність належить народові, і народ має одержати відшкодування. Ніякої загрози сьогодні з боку України іншим державам не існує. Хоча б тому, що реально кнопка ядерна знаходиться не в Києві. І будь-які інсинуації, що Україна може сьогодні бути загрозою ядерною для інших держав, вона не відповідає дійсності. Хоч з політичної точки зору, Україна, проголосивши свого часу статус в майбутньому без'ядерності, і сьогодні не відкинула цієї позиції ні постановою Верховної Ради, ні діями виконавської влади. І я хочу, щоб ми ще раз сказали, що постанова Верховної Ради є першим кроком, але не останнім в розв'язанні цієї проблеми. Коли ми вирішимо наступні проблеми, от наступні я їх перерахую, утилізація ядерних боєзарядів при суворому дотриманні вимог ядерної екологічної безпеки, перше. Друге, коли і в яких розмірах буде надана Україні компенсація за стратегічну і тактичну ядерну зброю, яка їй належить як цінність. Коли Україна і в яких обсягах одержить фінансову і технічну допомогу для знищення ядерної зброї. Якщо на ці питання ми одержимо відповідь і будемо мати гарантії національної безпеки, проблема ядерної зброї на території України буде вирішена. Двох днів почали прибувати десантні кораблі з морською піхотою. Саме на них повернулися 24 матроса громадянина України, які виявили бажання не приймати участь в бойових діях в Грузії. Для виконання завдань в місті Поті лишилося 102 російських морських піхотинця.
По ствердженню командування Чорноморського флоту, серед них немає громадян України. У лавах Української повстанської армії проти обох імперських монстрів – гітлерівського та сталінського – воювали окрім українців також азербайджанці, вірмени, грузини, чуваші, білоруси, росіяни, узбеки, представники інших народів СРСР та Європи. Здається, не було відділу в УПА, в якому не було б татарських бійців, головнокулеметників. Чимало лікарів і медсестер були з євреїв, особливо з числа тих, кого вояки Української повстанської армії звільнили з гетто. Саме на території, зайнятій Українською повстанською армією, відбулася перша конференція поневолених народів Сходу, Європи і Азії, що була скликана за ініціативою ОУН-УПА. Вона й поклала початок антибільшовицькому блоку народів. В системі АБН за весь час його існування працює понад 30 національностей. Представників багатьох з них і сьогодні ви можете побачити в залі. Остаточна мета діяльності АБН – деколонізація Російської імперії, яка ще не повністю осягнена. Тому ідея спільного фронту, закорінена в чині цих народів, ще жива, сказала у своїй промові голова АБН Слава Стецько. Пані Слава, 2 роки тому у багатьох людей у світі виникла ілюзія, що після розпаду СРСР боротися з більшовизмом більше не доведеться. Чи була така ілюзія у вас? У мене такої ілюзії ніколи не було. Бо я цікавилася справами, яка ситуація є в Україні і в других народів, бувших членів Совєтського Союзу, невільних членів, що так скажу. Але то правда, на Заході дехто думав і в США, і в Канаді, що вже Союз розвалився, що навіть вже може і не потрібний антибольшевицький блок народів, і були дуже великі сильні такі намагання змінити назву, що це вже зараз така співпраця не є конечна. Однак Центральний комітет антибольшевицького блоку народів і наші філії стояли на становищі, що співпраця є далі дуже конечною, і треба далі її поглиблювати і переносити вагу співпраці на країни, які ново повстали по розвалі Совєтського Союзу. Своє 40-річчя у 1983-му антибільшовицький блок народів відзначав у Вашингтоні у Білому домі. І тодішній президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган вітав поважне зібрання. Він офіційно заявив: «Ваша боротьба є нашою боротьбою». Чи підтримує зараз західний світ антиімперську боротьбу? Маємо можливість побачити на власні очі. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучник». В імені об'єднаної української кредитової спілки в Гамільтоні складаю щирі побажання всім членам та бажаю веселих свят і щасливого Нового року. Христос рождається! Від нової української аптеки Swansea Village Pharmacy бажаємо всім нашим клієнтам і знайомим здоров'я, веселих свят і щасливого Нового року. Від своєї клініки, від себе і своєї родини бажаю своїм пацієнтам та цілій українській громаді веселих свят і всього найкращого із нагоди Різдва Христового. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner ever to sail North America. We invite you on board to sample some Ukrainian hospitality. Our cabins are luxurious and our chefs prepare 5-star Ukrainian and international cuisine. You can swim in our pool, take in our nightly entertainment, viewing the rousing Hapak, or if you prefer, try Lady Luck in our casinos. Come join the staff of Kontakt for a cruise on the Odessa America, March 19th to the 26th. Please call these travel agencies for further details. Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргідж. Новий Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргідж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргіджем.
А зараз подивимося репортаж про судовий процес над молодими оунівцями Біласом і Данилишином, які рівно 61 рік тому, 23 грудня 1932 року, проходив у Львові. Цей репортаж приготувала наш новий кореспондент Уляна Гленчак. Наступний репортаж спонсорований Лігою українців Канади та часописом «Гомін України». Нація живе доти, поки народжує героїв. І вмирає тоді, коли за неї нікому вмерти. Листопада 1932 року організація українських націоналістів проводить акцію вилучення грошей з каси пошти міста Городка. Виконували цю акцію семеро хлопців-бойовиків УВО та УН. Старовинне містечко Городок. Тихе, спокійне, як і всі тогочасні галицькі містечка. І раптом, як грім з ясного неба, маловідомий Городок стрясає всю тодішню Річ Посполиту. Саме тут відбувається перший акт голосної драми, що сумною луною озветься в кожному українському серці. І ось 30 листопада вони вчинили ту акцію, дуже запланували її заздалегідь. Підпалили на нашому ставку щитник. Вся поліція поїхала туди. В той час вони використали того, що тут було, як сказати, нікого не було, вдерлися в це приміщення, реалізували ті всі свої, як сказати, свої завдання, забрали гроші. Поляки, всі ті чиновники були такі перелякані, що не могли навіть заїкнутися. Але вони задержалися трохи. Треба було їм скоріше вийти. Одні говорили, що вони тут нібито якісь документи, сумку якусь залишили, а потім поверталися. От в той час, коли вони, як би сказати, поверталися, польський ключник тюрми почув постріли, вибіг своєю гвинтівкою і почав стріляти. Першим падає на порозі пошти Юрко Березинський, другий – Володимир Старик. Важко поранений, зміг добігти лише до кінця вулиці. Кров пульсувала з його грудей. Він просив пити. Останніми словами він згадав свою мати. Потім учасники акту розділилися. Білас і Данилишин побігли на Трускавець. Вони минули Розвадів і наближалися до села Верень. Їм залишилося лише перебігти через село, щоб сховатися у лісі. Але польська поліція встигла розповсюдити чутку серед веренських селян про двох небезпечних грабіжників, які напали на український кооператив. Селяни перехопили хлопців, почали жорстоко бити. Як згадує Петро Дужий, коли сільський священик підбіг до громади, люди вже не били хлопців, тільки стояли і мовчки дивилися. І сталося таке, чого я в житті ще не бачу. Один одного взяв під руки, і вони підійшли до могили, яка самотня стояла серед поля з хрестом на вершку. Тримаючись за руки, вони стали коло Христа так, що їх було видно понад людьми. Люди затихли і всі гляділи на двох хлопців під Христом, що стояли неначе святі. Тоді вищий промовив: «Ми є членами української військової організації. Ми вмираємо за Україну. Якщо ви так далі будете воювати, то України ніколи не будете мати». Тоді сталося диво. Ціла товпа, крім поліції, яка вже наспіла, впала на коліна. Я також приклякнув і почав голосно молитися. Чотирьох учасників акції судили у Львові. Двох з них було помиловано, а Біласу і Данилишину було винесено вирок – смерть через повішення. Ці важкі хвилини, коли смертю карали оцих наших двох героїв-революціонерів, дуже докладно описав один із оборонців підсудних, адвокат
доктор Степан Шухевич, дядько Романа Шухевича. Разом з ним в обороні був і професор доктор Володимир Старосольський. Суд виніс вирок 22 грудня. Від 17 грудня почалася судова розправа, а 23 вранці їх покарали смертю. І коли священник доктор Липський, був капеляном політичних в'язнів, висповідав Даналишина і Білоса, відправили нещасних на тюремне подвір'я Бридівської тюрми і там мали їх карати смертю. Ось, як згадує Степан Мудрик, розмову із Степаном Шухевичем про події цих днів. Я набрав відваги і сказав: пане докторе, мені відомо, що ви були тим, що супроводжали Білоса і Данилишина на страту. І він так подумав, каже: так, то був хмурний ранок, коли їх вже мали стратити. Перед кількома днями до мене приходив представник організації, і ми думали, як цю їх смерть відзначити. І рішили в ті годині, в якій була визначена їх страта, всюди, де є організація на Волині і в Галичині, в всіх селах, дзвони. І каже, як ми вийшли, їх випровадили з тюрми, я з ними підійшов кілька кроків, і один дзвін, другий дзвін, і цілий Львів у дзвонах. І каже, я до них сказав, то вас відпроваджають ваші друзі. Поки з цього репортажу став можливим завдяки спонсорству Ліги українців Канади та часопису «Гомін України». Програма «Контакт» запрошує на перегляд цілого фільму «Смерть на світанку» 23 грудня о 7:30 вечора в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Від крамниці і родини Фірчуків бажаємо щастя, здоров'я, веселих свят і щасливого нового року. Христос рождається! Дорогим глядачам, а спеціально нашим пацієнтам, веселих свят і щасливого, здорового нового року, а всім Україні кращого життя бажає Ярослав Шудрак, Юрій Костирко, Леся Ващук. Merry Christmas! Від української фірми Paladin Insurance бажаємо всім своїм клієнтам та знайомим всього найкращого з різдвяними святами. Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади – від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія.
Канадці європейського походження мали нагоду довідатися про бізнесові можливості в східних і центральних європейських країнах. Цей бізнесовий форум був зорганізований конгресами українців, німців і поляків. І ось зараз Стефа Дмитрів розкаже нам про це. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані українською кредитовою спілкою. For Central and Eastern European Canadians on Business Development, organized by the Ukrainian, Polish, and German Congresses in Canada, may alter the way these communities do business in the future. The successful Toronto Conference, which drew some 200 participants, has opened the door to potential benefits which may only be derived from increased cooperation among these communities. I think certainly we can work together on issues involving immigration, two-way trade between Central Eastern Europe and Canada, and two-way investment. Also exchange of personnel in the areas of education and apprenticeship training, and those areas definitely. The Polish and Ukrainian and German communities have worked together before, and the topic that came up a year ago was let us talk about some issues that are very common. We have been here for some time as an immigrant community. We have some seniors in our community. And a year ago in Winnipeg, we organized a seniors conference. And that conference was so successful that the continuation of a further program was discussed, and that really laid the seeds to this particular conference. That we took the business direction may have had something to do that the seniors said it is time that we talk about what really concerns us, and these are what business opportunities can we share. Multiculturalism is a business, you see, that if a conference on the business theme could be organized, three congresses, the Canadian-German, Canadian-Ukrainian, Canadian-Polish Congress agreed to cooperate. Certain funds were obtained from the Department of Multiculturalism. We are making contribution by the fact that the delegates are paying $200 registration fee. This is about 50-50 deal with the government. This very conference proves a certain maturity which we achieve. It's a proof that in a society open, free, democratic society of Canada, we can cooperate, and we are willing to cooperate. In order for any economy to expand, I think it is absolutely vital that we reach out and include rather than exclude. And instead of just dealing with our own companies, we heard that there's about 100 companies that create the trade surplus to the outside, to the States, while the rest of the Canadian companies are dealing just with one another or catering to local needs. We need to reach out, we need to compete. And Canada, by the token that it has the United Nations, so to speak, live within its borders, has all the natural facilities and the basics to accomplish this. We've got it all, we just need to utilize it. And this, I think, is a very important beginning. Has this conference helped you to identify any areas that we haven't taken advantage of in the past? Is anything emerging so far? I think the one overwhelming commonality in that sense is that we haven't used our political leverage. As Ukrainians, we've gone up to the government, asked for things. As Poles, we've done it. As Germans, etc. We've never really put our minds around going together, representing 20 or more percent of the population, and saying, as this big voter bloc, we'd like such and such, because we share so many issues. It's only sensible that we all go together and push at the same time. They have to open the doors to us, and they have to really listen to us. Former Finance Minister Michael Wilson, a panel moderator and guest speaker at the forum, had good news with a cautionary footnote. Canadian exports rose by 18% over the past few years. One in three Canadian jobs depends on international business, and there's a trade surplus of 50%. However, we are not yet a nation of traders. This must change if we are to improve the standard of living in Canada and Eastern Europe. More flexibility and new economy companies are key. And I think the other important consideration here is free trade or liberalized trade is not a zero-sum game. It's a win-win situation, as we've seen in the U.S.-Canada figures, but it's also a win-win situation as we look back on the experience that we've had since
1947 when the GATT was first formed. And we see opportunities also in Central and Eastern Europe that we must be positioning ourselves for as quickly as possible. You are the people who countries depend on to build these trade links and make them successful to produce business. We need international support systems, however. The European Bank for Reconstruction and Development, which has 57 member countries, serves as a catalyst in overcoming obstacles. One of the main problems they found, the obstacles there, was the legal system. They found more important than the economic environment, which was second. Other problems were the infrastructure, the weakness of market mechanisms, and so forth. A great number of our portfolio is in Poland. It's about 20%. Hungary, I think, is about second. Ukraine is pretty close to dead lines. Mitkiewski stated this is primarily due to the bank's former sector focus. Restructuring has changed the face of the EBRD to include country managers. Some $10 million has been committed for the Ukraine Fund. That's a good start, although only $1 million has been dispersed. But Ukrainian government official Mykola Tatarenko says Ukraine needs more, much more. More than $50 billion American dollars is a goal in some of foreign investment that we need. We are ready to attract, to cooperate with foreign investors in order to provide the conversion of our economy. As most panelists have said so far today, that Ukraine has an excellent long-term future. It could be an economic powerhouse in Europe in the next 10 or 15 years. The people that go in now are setting the frontier, so to speak. It's an area for the brave to invest in. The returns are not immediate, but they will be very, very significant in the long term. A comprehensive written report on the Forum's seven workshops is being prepared. For more information, contact the Ukrainian-Canadian Professional Business Association of Toronto or the Ukrainian-Canadian Congress. Stefa Dimitriou, in Toronto, for Contact. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Дирекція і працівники Української кредитової спілки бажають своїм членам та всій українській громаді веселих свят Різдва Христового та щасливого Нового року. Merry Christmas and a Happy New Year! Від редакції студенець. Що водилося при хаті без чува і шуваті, м'ясні, носні, поросні, гнідло та й довговолосні. Христос рождається! Славіть Його! Українська фірма Сипко Ойл засилає усім своїм клієнтам та знайомим щирі побажання веселих свят та щасливого Нового року. В Дюрі Делікатесен ви можете купити свіжі і поживні м'ясні вироби високої якості, як рівно ж смачні домашні вареники, голубці, налисники, патички, салати та різні інші готові страви. Власник Володимир Моцяк гордо продовжує 25-літню традицію своїх батьків вічливої і скорої обслуги. Дюрі Делікатесен знаходиться у вигідному приміщенні Bloor West Village. Отож, при першій нагоді завітайте до нас. Почастуємо вас, почастуємо добрими вас. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто, харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не беріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. Недавно в Нью-Йорку, в славному Карнегі Холл, дуже успішно пройшов концерт симфонічної оркестри Одеської філармонії. Вперше
перша симфонічна оркестра Одеської філармонії приїхала з України на цей континент та виступала в престижевій залі в Карнегі Холл в Нью-Йорку. Від часу заснування в 1936 році диригентами Одеської філармонії були видатні місці, а зокрема Натан Рахлін. А в 1991 році головним диригентом-гостем оркестри, а тоді її мистецьким керівником в 1992 році, став американець Хуберт Ерл. Після концерту члени оркестри, їхній диригент Хуберт Ерл, міністр культури України Іван Дзюба, репрезентанти фонду дітей Чорнобиля, спонсори, члени дипломатичного корпусу України, українські громадські діячі та інші гості прибули на прийняття, яке відбулося в Princeton Club в Нью-Йорку. Хуберт Ерл, громадянин США, народився в Венесуелі. Закінчивши Принстон університет, поїхав в Європу навчатись у Віденській музичній академії. Там він став засновником та художнім керівником австрійського ансамблю. Кілька років тому, коли виступав зі своєю віденською оркестрою в Одесі, звернув на себе увагу і був запрошений диригувати Одеською симфонічною оркестрою. It all happened through Vienna, through Austria, a good neutral country in Central Europe. I took my chamber orchestra from Vienna to Odessa and also to Moscow back in 1990. It was still Soviet Union at that time. We had a great success playing a lot of contemporary American music and some older American music. In Odessa, we were the first orchestra from Vienna to play there since the revolution, so it was a big thing. They invited me to guest conduct the Philharmonic Orchestra. No one knew what would come of it. I fell in love with them at first sight, they with me. They had no principal conductor at the time. З початком 1993 року український уряд надав Одеській філармонії титул Державний оркестр України. We are the first musical organization outside of Kiev to receive federal status, so it's historic. Up until now, there are about seven or eight. There's a federal orchestra in Kiev. There's the opera theater, the ballet, the Banduristov, the National Choir, the Kapela Dumka, and a couple of others. They're all in Kiev, so we're the first outside of Kiev, which is very unprecedented, but I think it's good. It's also part of the way of opening up and decentralizing the country. Ми мали нагоду спитати деяких членів, який вплив має молодий диригент на стиль оркестри. Він дуже багато допоміг духовій групі оркестру. Дуже багато підказав, як грати, виконувати різні речі, штрихи, там все. Ну, американську школу нам розповів, як можна виконувати все. Раніше ми грали музику, яка була потрібна комусь, а тепер ми граємо музику, яка потрібна нам. Музика, яку ми від серця, можна сказати, від щирого серця граємо. Ми граємо музику не по приказу чому-то, а та, яке нам подобається, яке ми можемо грати. Щоб Україна була репрезентована у світі кращими зразками свого мистецтва, Міністерство культури надає великого значення культурним обмінам. Думаємо, що оце турне по Сполучених Штатах Америки і виступ, зокрема, в такому престижному залі, як Карнегі Холл, має принципове значення, що це відкриває нові можливості для популяризації українського мистецтва. Astro Parcel Express – фірма, яка висилає пачки до України, бажає українській громаді веселих свят і всього найкращого з Новим роком! Веселих свят і щасливого Нового року бажає вам українське видавництво Gordon & Gordon. Щоб сповнити вашу мрію надрукувати книгу, будь ласка, зверніться до нас. Адвокати Юрій Токар та Тарас Грицина, котрі спеціалізуються в комерційному купні нерухомостей та тестаментах, бажають усім своїм клієнтам веселих свят.
Пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярню, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви, борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушави. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанії Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. А тепер подивіться на сторінку Теда Волошина. I had a dream the other night. I dreamt that Jesus came to Toronto. And upon his arrival in Toronto, he asked me specifically how we celebrate the date of his birth. Ah, Christmas, I said. Christmas? He looked at me in a puzzled fashion. I said, yeah, Christmas. That's what we call your birthday. We were going to call it Jesus' birthday, but quite frankly, we didn't want to put too much emphasis on you. You'll see what I mean. You see, the spirit and the season really begin 6 weeks prior to your birthday. That's when we have this huge parade. Now, you're not in the parade, Jesus. As a matter of fact, your name isn't even mentioned. The star of the parade, the focus of the parade, is a big fat guy with a white beard and a red suit. In fact, the entire season kind of revolves around this guy, much the same way that heavens revolve around earth. His name is Santa Claus. Children sit on Santa Claus' knee and ask him for expensive toys. They write him letters. They don't know any better. You see, they think they're doing it for you, but they're a little bit confused because of all the mixed signals that are being sent their way. Now this year, Jesus, the people at the Humane Society are giving away animals at a big department store downtown, which I think is kind of neat because it kind of ties into that whole manger feel, you know? Speaking of department stores, you have to let me take you to a shopping mall. In a kind of twisted sense, these malls are like temples for the holiday season. The consumer's cathedral, you might say. Now, stores in general, Jesus, do mention your name a lot. Well, actually, the word Christmas, usually followed by words like sale or markdown. Some people, I'm sad to say, merely refer to your day as X, as an Xmas day, which nowadays can be very confusing because of a certain motion picture. Now, at this point, I could see the news was weighing heavily upon him. However, I crowed, on the actual day of your birth, millions of people pour into churches, with the exception of the ones who stay home to watch football. I must go, he said. Wait, no, you can't go yet. You gotta let me tell you about Easter. You won't believe it. More parades, chocolate bunnies. And then suddenly, he was gone. And I didn't even have a chance to wish him Merry Christmas. Власники, магістр Еміліан Хабурський, Орест Джулинський сердечно вітають усіх своїх клієнтів і бажають їм веселих свят і щасливого Нового року.
Усім своїм клієнтам, приятелям та знайомим і усій українській громаді смачної куті, веселих свят Різдва Христового і щасливого Нового року бажає друкарня «Бескид». Власники української книгарні «Арка Лімітед» при вулиці Квінзахід в Торонто бажають усім покупцям та приятелям з нагоди різдвяних свят і Нового року усього найкращого. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. It happens every winter in hometowns all across Canada. People coming home for the holidays. Home to the values that make Christmas, Christmas. And so from Pepsi Cola and your hometown IGA supermarket, Merry Christmas. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і піддержує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Піддержує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайтесь усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. Андрійку, що ти сьогодні дістав від Святого Отця Миколая? Напевно, різки? Ні, Sonic Spinball. А ти хочеш побачити, як ангели на небі готували твій Sonic Spinball та інші дарунки дітям? Так. А звідки ти знаєш? А, із вистави Львівського дитячого театру «Джерельце». Хочеш побачити? Так. Подивись. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Любі діти! У небі рух тепер на диво, печуть, варять і місять тісто, над всім тим сторожить дбайливо, Діва Марія Пречиста. Ангелів райський сад післала, горішків яблук назбирати, сама ж пішла допомагати медівник солодкий випікати. Тепля шиє одяг для убогої дітвори, Парасков'я вишиває золотом узори. Тесля Йосип струже, витинає замовки з пахучої кедрини. А малий Ісусик помагає, щоб на час все було для дитини. Ось принесли з Божої книгарні книжечок усяких много-много. Є забавки там і віршики прекрасні, образочки для світа малого. Посипали ангели у міхи всі дарунки, все добро чудове. Хто там буде між дітьми утіхи, що там буде крику і розмови? Вже готов святий Микола до дороги, йдуть з ним ангели святі від Бога. Святий Петро їм браму відчиняє, а сніг біліє, ясні зорі сяють. Щасливі ті діточки, що в нічку Миколая дістануть хоч маленький дар, цей доказ ласки раю. Іде святий Миколай з високого неба і несе дарунки дітям, все кому що треба. Іде святий Миколай, у нас не минає, бо тут чемні діточки. Він до них вступає. Хай Богу дякують вони, що їх не забуває. І хай співають щиро всі, будь славен Миколає! Музика.
пісні. Добрі і милі, спішіть скоренько з усієї сили до магазину отця Миколи і несіть дарунки сюди поволі. Пачки уважно треба носити, щоб не зім'яти, не роздушити нічого того, що є всередині, не спричинити слізок дитині. Уважно нести кожен пакунок, цей довгожданний дітям дарунок. Мир цьому дому! Слава Всевишньому! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і прісно, і во віки віків. Амінь! Святий Отче Миколаю, тебе український народ дожидає. Кожна хатина і кожна родина, старець столітній і мала дитина. Вже мені пора рушати. Нема кому різок брати. Ангеле-хоронителю, чи все в порядку? Усе, святий Миколаю, та Антипка ще немає. Такий точний все, Антипко, припізнився трохи видко, а мені вже час рушати. Я, Антипко! Бррр, мороз грудневий, бездонна темі, кошоку викони. О, привіт! День добрий! Вітаю вас на різний сват. Мене звуть Чортом і Антипком, Анцехристом, нечистим дідьком. До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, в нас хата тепла. У вас мороз за хвіст щіпає і снігу в очі насипає. Не дивиться, що я туди їсть. Морози студить, як на злість. О, вибачайте, святий отче, що я припізнився. Бо я в Абісінії так забарився. Чи ти готовий, Антипку милий, рушати з нами тієї хвилі? Так, святий отче, усе готово. Ось тут я маю в'язку здорову. Тож вирушаємо. Але де подарунки? Тобі ангели принесуть клунки. Отче Миколаю, візьми мене з собою. Підрости ще трошки, підрости. А там можеш і своїми крильцями полетіти до діточок на землю. Відчиняй, брате, ворота, бо це є твоя робота. Бо ми троє поспішаєм і не з хмари посідаєм. А ви, любі діточки, повиносьте клуночки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні, власне, рік минув, як я між вами тут і був. Я до вас здалека йшов, поки вас ось тут знайшов. Плив Дністром, був у Карпатах і прийшов до вас у хати. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, долі щиро вам бажаю. Дух Святий хай з вами буде, щоб з вас стали добрі люди. Хлопчику, як тебе звати? Михайлико. Михайлику, а ти свою батьківщину любиш? Дуже люблю. Українець я маленький, Україна край рідненький, вірний синя свого роду, українського народу. Добре, синку, добре. Ну, а ти, доню? Українка молода. А який твій знак рідненький? Славний тризуб золотенький, жовті ливі, сині гори, жовто-сині в нас простори. Добре, доню, добре. Ну, а ти? Все нам буде помагати Господь Бог і Божа Мати. Ну, а ти, мала Тетяна? Я вставала вчасно, рано, помагала в праці мамі і молилась кожну днину, щоб зберіг Бог Україну. Добре, доню, ну, а ти? Українка я маленька, українці батько й ненька, українкою я звуся і тим іменем горжуся.
А по чим тебе впізнаю? По українському звичаю. В мене вдача щира, сміла, є відвага духа й тіла, і душа в мене здорова, українська в мене мова. Добре, доню, бачиш, ангели-хоронителі, які тут чемні, гарні діточки. Дай їм подаруночки. А тобі від мене тут ось цей гарний довгий прут. Прошу взяти. Геть інтипку бодарма. Тут всі чемні діточки, що молять Бога і Святого Миколая. Чемних дітей тут нема, це вам каже сатана. Ні, тут ці діти чемні. Прошу. Оцей прутик тим придасться, що ліниві і не вчаться. Прошу взяти прутик. Геть інтипку бодарма, лінюхів у нас нема. Правда, діти, що нема? Нема! Хай ці прутики придбає, хто батькам не помагає. Візьми! Ти ж не знаєш, як тобі допомагає. Геть бодарма! Непослушних нас нема. Правда, діти, що нема? Нема! До цих прутиків говорить і очі Миколаю. Хто від всіх ховає очі? Ну, візьми! Геть інтипку бодарма! Брехунів у нас нема. Правда, діти, що нема? Нема! Тепер вже я вас прощаю, та одне сказати маю. Люба доню, милий сину, понад все любив країну. За свій нарід і за віру не жалій життя в офіру. Свій обов'язок сповняй, так вам радить Миколай. Дякуємо українській кредитовій спілці за спонсорування спеціального свято-миколаївського випуску дитячої сторінки «Соняшник». В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Нехай правдива радість Христового Різдва наповнить ваші серця і серця усіх, що дорогі вам у цей святочний час. В імені кредитової спілки «Будучність» цей радісний святочний час вітаємо наших дорогих членів, прихильників і всю українську родину в Канаді і рідній батьківщині. Нехай Вифлеємська зоря з'єднає нас усіх і горить любов'ю у кожному українському серці. Христос народжається! Славіть Його! Я називаюся Андрій Кардаш. Я називаюся Андрій Буч. Ми ходимо до школи в імені Йосифа Кардинала Сліпого. Імені шкільної ради бажаємо вам веселих свят і щасливого нового року. Інформаційні оголошення «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз».
Сьогодні о годині 3 пополудні відбудеться відкриття групової образотворчої виставки в галерії КУМ в Торонто. Виставку відкриє доктор Бутлен Стебельський. Українська телевізійна програма «Контакт» запрошує на перегляд відеофільму львівської студії телебачення «Смерть на світанні». Четвер, 23 грудня о годині 7.30 вечора у мистецькій галереї КУМ при вулиці Блур-Захід. Ліга українських католицьких жінок при парафії Святого Димитрія влаштовує новорічну забаву з буфетом в п'ятницю 31 грудня о 8 годині вечора при вулиці 135 Ла-Роуз. Осередки організації «Сум» Південного Онтаріо запрошують на маланку із оркестрою «Трембіта» в суботу 15 січня в Royal York Hotel в Торонто. Квитки можна набути в усіх осередках «Суму» або у відділах кредитівки «Будучність» в Торонто та в Міссисага тільки до 8 січня. Організація «Пласт» влаштовує новорічну маланку в суботу 15 січня в Western Harbor Castle Metro Ballroom в Торонто. Початок годині 6 вечора, а забава до 2 години рано. Просимо зголоситися за квитками до 10 січня до пластової домівки або до West Arca. Парафія Успення Пресвятої Богородиці в Міссисага влаштовує новорічну маланку в суботу 15 січня від години 6 до 1 в залі церкви при вулиці Катра. За інформаціями і квитками дзвоніть на телефони, подані на екрані. Парафія Святої Покрови Burlington влаштовує маланку з музичним ансамблем «Золото» в суботу 15 січня в залі церкви. Новорічна маланка відбудеться в аудиторії Української православної церкви Святого Димитрія в суботу 15 січня від години 8 вечора до 1 рано при вулиці Лейкшор на маланці приграватиме оркестр «Джерело». Приятелі дітей при канадському фонді «Дітям Чорнобиля» проводять збірку, щоб зібрати убрання, черевики, забавки, книжки та інші дитячі речі для сиріт в Україні. Речі просимо залишати в скринках, які знаходяться в Community Trust, Roxolana's Boutique, Irena's Hair Design, Kingsway Real Estate, Nadia's Beauty Spa, Трипілля Arts та при вході пластової сумівської маланок та маланки в Інституті Святого Володимира. Український з'єднаний харитативний фонд проводить збірку, щоб дати змогу дітям незаможних батьків ходити до українських шкіл, як теж влітку відбути молодечі табори. Пожертви, які будуть звільнені з податку, просимо висилати на адресу 2445 Bloor Street West, Toronto, M6S1P7. Театр «Заграва» запрошує до участі осіб, зацікавлених театральною діяльністю. Дзвоніть на число 533-0039. Увага! Батьки, котрі хочуть вписати своїх дітей віком від 4 до 12 років у вокально-хореографічне студіо «Сонечко», просимо телефонувати на число 629-0524. В програмі лекції співу, танців, тепла їжа та опіка над дітьми після науки. Студіо знаходиться зараз коло цілоденної школи Святої Софії в Міссисага. Національний олімпійський комітет України в Канаді повідомляє, що атлети з України будуть змагатися в Lillehammer 94 та в Atlanta 96. Олімпійські комітети по цілому світі були зорганізовані, щоб зібрати фонди на поміч українській дружині. Просимо висилати ваші пожертви на адресу, подану на екрані. Що, коли і де спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Це була наша програма на сьогодні. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо вам всього найкращого до наступного тижня. Отож, до побачення і на все добре!